Відсьогодні перевірка продовжилася. Зокрема, інспектори патрульної поліції працювали на вулиці Рельєфній, що у Дніпровському районі Запоріжжя. Із 7 до 9 ранку перевіряли дотримання водіями та пасажирами карантинних вимог, а саме перевезення за кількістю сидячих місць у салоні та наявність засобів індивідуального захисту. Під час перевірки порушень не виявили, сказав Ілля Горипавловський. Протягом тижня були якісь такі надзвичайні ситуації? Взагалі ні. Люди виконують умови, передбачені постановою Кабінету міністрів України щодо обмеження. Ну, та намагаються підтримувати здоровий лад. Майже всі в масках. А якщо не в масках, то вони одразу надягають. Та перевищення норми понад передбачено технічною нормою транспортного засобу людей не виявлено. Відсутність маски – це стаття 44 прим. 3, частина 2. Сума штрафу складає від 170 до 255 гривень. Якщо буде кількість пасажирів понад норми передбачений технічним паспортом транспортного засобу, то це складається протокол і буде справа розглядати вже суд. Нагадаємо, з 18 жовтня у громадському транспорті Запоріжжя тривають щоденні перевірки щодо дотримання карантинних вимог. Із 7 до 9 ранку та з 16 до 18 вечора патрульні поліцейські працюють у посиленому режимі. До роботи основних груп долучають додаткові 4-5, повідомив старший інспектор Ілля Горипавловський.